12-й гравець на 12-му програмі для тих, хто вболіває за спорт, для тих, хто живе спортом. Я Роман Вербич, усе про найцікавіше за тиждень, просто зараз. Партнер програми «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. Україна виходить у плей-офф відбору Чемпіонату світу 2022. Збірна України все ж таки виконала завдання мінімум, яке стояло перед нею від початку, і фінішувавши за чинними чемпіонами світу, вийшла у плей-офф кваліфікації Чемпіонату світу 2022. Перед останнім туром сині-жовті відставали від фінів на 2 очки, а значить не тільки мали обігрувати у гостях боснійців, а й розраховувати на вже немотивовану збірну Франції. Феєричного футболу, яким він був у недавньому спарингу зі збірною Болгарії, не вийшло. Надто великою була напруга. Але ще до перерви українці мали кілька моментів відзначитися. Запам'яталися 3 удари за меж штрафного майданчика Малиновського, Зінченка та Ярмоленка, а також 2 спроби Яремчука вразити ворота господарів. Боснійці, по суті, огризнулися 1 раз, але зробили це дуже небезпечно. Перед самою перервою при розіграші кутового Бущан відбив м'яч, який потім влучив у штангу та вилетів у поле. На щастя, найрозторопнішим у воротарській виявився Забарний, який не дав господарям зіграти на добуванні. Все вирішив 2-й тайм, а ключовим став гол Зінченка, який завершив чудову комбінацію за участю Циганкова та Ярмоленка. Буквально за кілька хвилин Франція повела у рахунку у матчі з Фінляндією, що ще на крок наблизило Україну до мети. Остаточно все стало ясно на 79-й хвилині, коли Довбик, який вийшов на заміну, втік із центру поля до воріт суперника і реалізував вихід віч-навіч. 2-0. Україна продовжить боротьбу у плей-офф за 1 із 3 путівок, що залишилися на чемпіонат світу. Стали відомі всі учасники плей-офф кваліфікації Чемпіонату світу. У відбірному турнірі 2 місця у своїх групах посіли Португалія, Швеція, Італія, Росія, Туреччина, Польща, Північна Македонія, Шотландія, Уельс та Україна. Також у плей-офф зіграють 2 збірні, які виграли свої групи у Лізі Націй. Це Австрія та Чехія, які автоматично потрапили до числа несіяних команд. Решта команд були посіяні відповідно до набраних очок у групі. Зазначу, що Україна набрала найменше очок, лише 12. Отож, сіяні Португалія, Шотландія, Італія, Росія, Швеція, Уельс, несіяні Туреччина, Польща, Північна Македонія, Україна, Австрія та Чехія. 12 збірних розіграють 3 путівки до Катару у міні-турнірі з півфіналами та фіналами. Сіяні стартують на своєму полі. Зазначу, що Росія та Україна не можуть опинитися в одній парі. Таким чином, потенційні суперники України у півфіналі – Португалія, Шотландія, Італія, Швеція та Уельс. Жеребкування з такового турніру відбудеться 26 листопада. Плей-офф зіграють наприкінці березня. Півфінали будуть зіграні 24 та 25, фінали – 28 та 29 березня. Наставника Аляйна Сергія Реброва було визнано найкращим тренером жовтня у чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів. Він завоював нагороду найкращому тренеру місяця вже втретє поспіль. Наразі команда лідерує у чемпіонаті. Раніше президент УАФ Андрій Павелко заявив, що у майбутньому Ребров очолить збірну України. Запорізький «Мотор» провів черговий поєдинок групового турніру гандбольної ліги чемпіонів. Суперником команди Гінтераса Савокінаса став угорський «Веспре». Запоріжцям для продовження боротьби за вихід із групи було дуже важливо поповнити очковий багаж. «Мотор» хоч і не без проблем, але з поставленим завданням впорався 29-27. За кілька днів суперники зустрінуться ще раз на майданчику угорців. Ключовий захисник Інтера Стефан Деврей точно пропустить матч 5-го туру Ліги чемпіонів проти Шахтаря 24 листопада. Він отримав пошкодження м'язів стегна у матчі відбору на чемпіонат світу Чорногорія-Нідерланди. За прогнозами лікарів, відновлення Деврея займе 10-14 днів, тому він точно пропустить матч проти Шахтаря. 15-річний атакуючий півзахисник Фарула Енес Салі дебютував за національну збірну Румунії, ставши наймолодшим гравцем в історії збірних. Салі вийшов на заміну на 82-й хвилині поєдинку проти Ліхтенштейна у груповому раунді кваліфікації чемпіонату світу. Енес перевершив рекорд Мартіна Едегора, який дебютував за збірну Норвегії у 15 років та 301 день. Салі зробив це на 37 днів раніше. Французький «Ліль» зв'язався з мадридським «Реалом», щоб обговорити можливий перехід 22-річного українського голкіпера Вершкових Андрія Луніна. Футболіст перебуває у глибокому запасі «Реала», основним воротарем якого є 29-річний бельгієць Тібо Куртуа. «Ліль» же досі не знайшов гідної заміни Майку Маніану, який перейшов у «Мілан». «Ліль» вже відправив до «Реала» офіційний запит щодо переходу гравця. Молодіжна збірна України завершила цьогорічні виступи матчем проти Сербії Ю-21 у рамках відбору Євро-2023. Українська молодь виявилася сильнішою за сербських однолітків – 2-1. Голи в українців забивали Крийськів після яскравого проходу і точного пасу від Мудрика та Георгій Судаков. Команда Руслана Ротаня набрала 13 очок і посідає у групі 2-е місце. Франція має на 3 пункти більше. У березні Україна Ю-21 відновить відбір матчами з Вірменією та Францією. Колишній чемпіон світу у 3 вагових категоріях Василь Ломаченко очолив список боксерів за найкращим відсотком точних силових ударів. Статистику веде відома система оцінки ударів CompuBox. Ломаченко має показник 47,7% точних ударів. На 2-му місці чемпіон світу за версією WBO у напівсередньому дивізіоні Теренс Кроуфорд – 47,5%. Замикає топ-3 абсолютний чемпіон світу у 2-й середній вазі та лідер паунд-фо-паунд Сауль Альварес, який доносить 47% силових ударів.
22-річний ізраїльський вінгер Шахтаря Манор Соломон увійшов до топ-п'ятірки дриблерів світового футболу за оцінками CIES футбольної обсерваторії та на основі даних Інстат. Соломон займає п'яте місце, маючи індекс обведень 8,9, кількість успішних дій у перерахунку на 100 хвилин гри. Та загальний відсоток успішності обведень 80,6%. Примітно, що якраз відсоток успішних обведень у Соломона є найвищим серед усіх гравців, які потрапили до топ-10 рейтингу. «Київбаскет» переміг болгарський «Рілський Спортест» і вийшов до наступного етапу Кубку Європи. Доля матчу була вирішена ще у першій половині, коли кияни пішли у відрив від суперників. На велику перерву команди пішли з плюс 20 на користь українців – 41-21. Надалі український клуб збільшував свою перевагу навіть до 31-го, але у четвертій чверті трохи скинув оберти. 84-62. Таким чином «Київбаскет» продовжить боротьбу за Кубок Європи ФІБА і вже дізнався суперників у групі J другого групового раунду. Ними стануть «Карльсхайм» Мерлінс Німеччина, «Реджана» Італія та «Антверп Джайнс» Бельгія. Домашньою грою проти бельгійців 8 грудня українці розпочнуть свої виступи на другому груповому етапі. До 1/4 фіналу з кожної групи вийдуть по дві команди. Без Артема Прими став відомий склад чоловічої збірної України на перший етап Кубка світу з біатлону. Юрай Санітра назвав трьох із п'яти представників України на першому етапі у шведському Естерсунді. Склад чоловічої команди зазнав серйозних змін через спалах коронавірусу на початку листопада. Серед основних біатлоністів на старті сезону змагатимуться Дмитро Підручний, Богдан Цимбал та Антон Дудченко. Ще два спортсмени визначаться пізніше. Головний тренер жіночої збірної України з біатлону Урош Велепець також назвав склад команди на стартові етапи Кубка світу. До нього увійшли Юлія Джима, Олена Білосюк, колишня підгрушна, Валентина та Віта Семеренки, Анастасія Маркушина та Ірина Петренко. Квота збірної України на гонки Кубка світу у цьому сезоні – 5 спортсменок. Кубок світу стартує 27 листопада. Програма виходить за підтримки Favbet. Favbet – будь всередині гри. У постійну рубрику головних несподіванок цього тижня претендували одразу два футбольних матчі. Претендент номер один – третій з кінця англійської прем'єр-ліги перед звітним туром Уотфорд, який без варіантів переграв Манчестер Юнайтед 4-1. Претендент номер два – Аугсбург, аутсайдер Бундесліги, який зумів на своєму полі здолати Баварію 2-1. Обидві команди достойні похвали, однак, зважаючи на нинішній стан вже згаданих вище грандів, перемогу Аугсбурга я би назвав більш апсетнішою. У поєдинку 19-го туру першої ліги Волинь на виїзді поступилася Ужгороду. Все вирішив один точний удар у виконанні екс-волинянина Віктора Хомченка. Уже на старті матчу Волинь була близькою до голу. Іван Цюпа на 5-й хвилині гостро пробував зі штрафного. Протягом наступної 10-ї хвилинки гравці обох команд пристрілювались, однак точності бракувало. На 19-й хвилині після навісу із правого флангу Віктор Хомченко пробував з декількох метрів у падінні. М'яч влучив у поперечку і відлетів за межі поля. Друга половина зустрічі розпочалася з гострого епізоду за участі Сіаваша Хагназарі. Гравець Волині цілив у дальній кут, але не влучив. А на 55-й хвилині Ужгород святкував гол у ворота Волині. Щоправда, зробив це Віктор Хомченко, здається, з очевидного офсайду після передачі Василя Пеняшка. От тільки лайнсмени, до речі, не вперше цього сезону, помиляються не на користь Волині. 1-0. На 69-й хвилині Артур Рябов пробував за меж штрафної вище. Ще через хвилин 10 він спробував ще разок пробити, однак так само не точно. Закарпатська команда стримала натиск суперника і втримала перемогу, завдяки якій піднялася з останнього місця в турнірній таблиці. Останній матч року із Прикарпаттям Волинь зіграє у п'ятницю 26 листопада у Луцьку. Початок гри о 17:30. Минулими вихідними у рамках баскетбольної вищої ліги «Спарку» між собою зіграли лідери другої групи Старий Луцьк університет і Рівне. У суботу Старий Луцьк поступився в овертаймі. На початку гри лучани після перших набраних суперником очок видали ривок 9-0 і намагались тримати перевагу впродовж усієї гри. І їм це зі змінним успіхом, варто відзначити, вдавалось. На велику перерву команди пішли за рахунку 39-43, а перед четвертою чвертю Старий Луцьк володів перевагою у рахунку аж до плюс 12, 56-68. А от в останній 10-й хвилинці Рівне заграло активніше. У нервовій кінцівці команди перевели гру в овертайм, де з рахунком 87-85 перемогли господарі. У неділю злучани зуміли взяти реванш. Знову команди демонстрували непоступливість і прагнення до перемоги, повністю виправдовуючи статус рівненсько-волинського дербі, в якому після суботньої поразки Старий Луцьк зумів переграти опонента 82-76. Найрезультативнішим у складі лучан став Владислав Унгурян, який оформив дабл-дабл. Набрав 23 очки та зробив 10 підбирань. Команди з Луцька та Рівного продовжують синхронно очолювати турнірну таблицю другої групи Вищої ліги України. Ще одне рівненсько-волинське дербі відбулося у рамках другого етапу волейбольного Кубка України серед жінок. Матчі групи Д впродовж 3 днів відбувалися у Луцьку. За 3 дні команди провели по 3 матчі. Якраз у суботу Луцька Волинь університет зазнала єдиної поразки від своїх принципових опоненток Регіни з Рівного 0-3. До того у п'ятницю волинянки переграли МСК Дніпро-Черкас, а в неділю Южанку із Миколаєва обидва рази по 3-0.
Чемпіон світу WBA у найлегшій вазі Артем Далакян успішно захистив свій пояс 20 листопада у Києві. Його суперником був тимчасовий чемпіон WBA Луїс Консепціон із Панами. Далакян вийшов на ринг вперше за півтора року і виглядав упевнено. Артем чітко контролював перебіг бою. Українець був набагато технічнішим за панамця і поступово нарощував свою перевагу. У п'ятому раунді після серії жорстких ударів від українця Консепціон двічі опинився в нокдауні. Ще раз панамський боксер впав у дев'ятому раунді і тренер Луїса попросив зупинити бій. Артем здобув 21-ту перемогу. У ніч на 21 листопада у Лас-Вегасі відбувся вечір боксу від Top Rank. Головною подією шоу став поєдинок чемпіона світу за версією WBO у напівсередній вазі непереможного Теренса Кроуфорда. Американець успішно провів свій п'ятий захист поясу WBO проти претендента Шона Портера. Бій проходив у високому темпі із обопільними розмінами ударами. Портер діяв агресивно, атакуючи із різних кутів. Кроуфорд також багато працював в атаці, постійно змінюючи стійку та швидко пересуваючись ногами. Глядачі побачили дуже технічний позиційний поєдинок. У 10-му раунді далася взнаки втома Портера, і він став багато пропускати. Шон двічі поспіль опинився на помості рингу, і його тренер сигналізував судді про зупинку бою. Це 38-ма перемога Кроуфорда на профірингу. У неділю 21 листопада 48-річний норвезький фахівець Оле Гуннер Сульшер залишив посаду головного тренера Манчестер Юнайтед якраз після вже згаданої сьогодні болючої поразки від Уотфорда Клаудіо Раньєрі. Сульшер очолив Манчестер Юнайтед 28 березня 2019-го. Оле Гуннер вивів Манчестер Юнайтед у фінал Ліги Європи сезону 2020-2021, де англійська команда програла іспанському Вільяреалу по пенальті. У найближчих матчах командою керуватиме 40-річний екс-гравець Червоних Дияволів Майкл Каррік. 15-й тур української футбольної прем'єр-ліги відкрили в Одесі Чорноморець і Динамо. Перед грою кияни дозволили своїм гравцям, які грають в оренді у моряків, взяти участь у матчі. Однак не всі з'явились на полі, а ті, що були, не допомогли одеситам уникнути розгромної поразки 1-6. Львів на власному полі переграв Зорю 2-1. Це, мабуть, головна несподіванка туру. На ще одну претендував Рух. Львів'яни в емоційному матчі з Шахтарем довго тримали свої ворота сухими, але не втримали. У результаті 2-0. Дубль Довбика допоміг Дніпро 1 переграти Олександрію 3-1, а Заминай відзначився Селезньов. Щоправда, здобути перемогу у грі з інгульцем це закарпатцям не допомогло. 2-2. У неділю Ворскла приймала Маріуполь. Полтавської битви не вийшло. Тотальне домінування підопічних Максимова 5-1. Десна, граючи у меншості з 53-ї хвилини, у Чернігові поступилась Колосу 0-1. Після звітного туру у турнірній таблиці відбулася зміна лідера. Завдяки більшій кількості забитих Динамо вийшло на перше місце. У киян 41 забитий і 8 пропущених, у Шахтаря різниця 48. Андрій Шевченко дебютував у ролі клубного тренера в італійській серії А. Перший млинець для українця виявився гливким. Дженова українця на власному полі зазнала поразки від Роми Жозе Моуріньо 0-2. На 82-й хвилині гості вийшли вперед, а вже в компенсований час забили ще один м'яч. Для розуміння перебігу подій на полі красномовною є статистика ударів. 1 у Дженова, 19 у Роми. Чоловіча збірна України сенсаційно здобула золоті медалі командного чемпіонату Європи з шахів, який пройшов у словенському місті Чатеш. В останньому 9-му турі українська збірна сіяна лише під 7-м номером обіграла Вірменію 3-1. У результаті Україна та Франція набрали по 14 очок з 18 можливих, проте в українці виявилися кращими додаткові показники. Бронза у команди Польщі – лише 6-те місце у головного фаворита турніру збірної Росії. Цього тижня після паузи, викликаної матчами збірних, футбольні клуби продовжать боротьбу у Єврокубках. Зокрема, у Лізі чемпіонів Динамо вже у вівторок прийматиме Мюнхенську Баварію, яка, нагадаю, в останньому турі програла Аугсбургу 1-2. Попри поразку у чемпіонаті, саме мюнхенці вважаються беззаперечними фаворитами у грі з киянами. Коефіцієнт на їхню перемогу 1-27, у той час як на Динамо 11-5. Цікавою у цьому поєдинку є ставка на тотал 3-0. Якщо у матчі заб'ють рівно 3 голи, ставка повертається. А от якщо команди зможуть відзначитися на 2-4 і більше голами, що, на мою думку, дуже ймовірно, то за кожну тисячу ви отримаєте 1740 гривень. Відзначу також достатньо високий коефіцієнт на перемогу Ліверпуля у домашній грі спорту – 1,95. Олімпійські ігри 1936 року у Берліні мали стати підтвердженням гітлерівської теорії про перевагу арійської раси. Проте американський темношкірий легкоатлет Джесі Оуенс порушив плани лідера нацистів. Він став чотириразовим олімпійським чемпіоном, вигравши дистанції 100 та 200 метрів, естафету 4 по 100 метрів зі світовим рекордом та стрибки у довжину. На знімку, який був зроблений під час вручення медалей за стрибки в довжину, один із найпотужніших моментів в історії спорту. Щоправда, коли Джесі Оуенс повернувся до США, єдиною людиною, яка не спромоглася привітати спортсмена, що розлютив самого Гітлера, став президент Франклін Рузвельт. Про важливі, цікаві, резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень згадуватимемо вже наступного понеділка. Нагадаю, партнер програми «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. З вами був Роман Вербич і 12-й гравець. Не забувайте, життя – це не тільки боротьба, а й інші види спорту. Побачимось!